Всім привіт, це проект Альфа. Мене звуть Микола Фельдман. Аркадій Петрович Бущенко сьогодні з нами. Вітаю. Суддя Верховного суду, який висловився по питанню Булгакова, якого ми обговорювали минулого тижня з Зеленіним, Всеволодом. І ну, у мене перше питання. Ми з Аркадієм Петровичем знаємо одне одного понад 20 років. Да. Ще коли він не був суддею Верховного суду. Я геть не знаю, як це бути суддею, а тим більше Верховного суду, що можна говорити, що не можна говорити. І... Я буду регулювати. Да, ну цікаво, що у нас взагалі ж не прийнято, щоб судді висловлювали свою думку на публіку. І... Ну, по суспільному, у нас є обмеження, але оскільки це така справа, яка ну, навряд чи попаде до мене на розгляд, то я думаю, що я більш вільно можу висловлювати свої думки. Якщо хтось когось не приб'є, да, Булгакова. Да, да. Сподіваюся, дуже сподіваюся, що це не дійде до якогось криміналу і мені не доведеться розглядати цю справу. І тільки тоді буде конфлікт інтересів. Да. Добре, давайте тоді от з місця в кар'єр. Цікаво що? Цікаво, ну, ваші висновки передусім. Ми їх зачитували, тому, може, нема такої необхідності детально їх повторювати. Але, ну, питання просте. Чому ви вирішили висловити свою думку щодо цього? Ну, дехто помилково вважав, що я там висловлююсь в підтримку на захист Булгакова, чи в підтримку Булгакова і проти там якогось руху, про там, як це називається, деколонізація. Не знаю, може в Євросоюз там. Да, да. Насправді ні. Ну, хто я такий, щоб висловлюватися на підтримку Булгакова? Я не думаю, що він потребує моєї підтримки. Я не є спеціалістом по Булгакову. І можу навіть сказати, що він не входить там в трійку моїх найулюбленіших авторів. Тому я дуже спокійно до нього ставлюся, дуже ціную його як письменника. Але казати, що я там його фанат, теж не можна. Мене обурило взагалі, скоріше, це мої пости були, вони стосувалися висновку, який був опублікований Інститутом національної пам'яті. І це просто був жах. Ну, я просто не міг стриматися, не міг пропустити це. Це просто, розумієте, оці персонажі, яких описував Булгаков, вони так яскраво втілилися у цьому висновку, що ну, просто не можна було пройти повз. Тому я ж кажу, питання про висновок. І мене обурює, що якісь люди, невідомо хто, з такою якістю роботи виходять і називають це фаховим висновком. Ну, якщо наше суспільство це стерпить, ну, це буде вже просто сповзання в якусь, ну, дуже якусь, дуже якесь негарну субстанцію, так скажемо. Ну, ми не можемо толерувати таке. Я не знаю, як вирішиться питання з Булгаковим, але те, що це не можна, оцю швондерівщину не можна толерувати, ну, це абсолютно точно. Тому, власне, от цього стосувалися мої пости, а ніяк не... Взагалі доволі складного питання там про Булгакова, його місце там в топоніміки. Я не знаю, може я помиляюсь, але я не зустрічав ні вулиць Булгакова, ні площ Булгакова. Не так він популярний, як, скажімо, там Пушкін або Ленін, де бюсти стояли на кожному перехресті. Ну, це не смаки, можливо, да, це варто було. Ну, з Булгаковим, я не знаю, я не спеціаліст по топоніміці, можливо, є якісь найменування. Булгаков точно не постраждає, якщо ми навіть викреслимо його з усіх назв. Він уже, слава Богу, так сказати, він своє відстраждав, йому нічого не загрожує. Питання в тому, чи щось загрожує нам. Як нації, як нашому майбутньому і тому шляху, по якому ми рухаємося. Хоча б вважаємо, що ми рухаємося. Давайте от трішки деталізуємо. Чому, на вашу думку, що такого містить цей висновок, що він загрожує нам як цивілізованій нації? Ні, ну він просто жахливо некомпетентний. Навіть, знаєте, тут
поза всякою критикою. Там нема за що зачепитися, щоб висловити якусь критику, незгоду з ним, бо він абсолютно некомпетентний. Ну, я писав про те, що люди, ну, там, очевидно, люди або не читали ті твори Булгакова, на які вони посилаються, як на свідчення його там українофобії, да, всього. Або свідомо перекручують факти. І те погано, коли ми говоримо про фаховий висновок. Це однаково. Або ви не читаєте і кажете, або ви читаєте і свідомо перекручуєте. Навіть не думаючи про те, які висновки можна зробити з їх висновку. Ну і я ж кажу, там нема за що зачепитися. Це таке враження, оскільки на відміну від більш молодшого покоління, я все ж таки зростав під час Радянського Союзу, і я непогано знаю і літературу марксистську, і всі ці, як їх там, підручники з марксистсько-ленінської теорії наукового комунізму. Я непогано знаю, а потім я ще читав багато те, що тоді не висвітлювалося. Так от, моє враження, що оцей висновок, автори висновку надихалися не творчістю Булгакова. Вони надихалися творчістю передовиць правди там 30-х років, 50-х років. Лексика вся звідти. Тоді там наймит імперіалізму, зараз українофоб. Тоді такі там означення, підстілка там буржуазних націоналістів, зараз навпаки. Угу. Ти, значить, гнобитель буржуазних націоналістів. Але матриця, спосіб побудови матеріалу – це передовиця правди. І мені здалося, що це люди, які писали цей висновок, власне, і думали так замістити собою газету «Правду». Ви ж знаєте, газета «Правда» тоді був індикатор взагалі того, що думають у владі. Угу. І якщо публікація в газеті «Правда» критична, людина в небезпеці. Угу. Ну, слава Богу, Булгаков помер і не дожив до цього. Але по тенденції, по стилістиці, це от в мене враження, що вони надихалися саме виступами на з'їздах радянських письменників, там, де клейміли всіх. Ну, таке моя думка. Дивіться, це ж розповсюджене явище у нас наразі, впродовж там останніх років. І не тільки ж війною, я думаю, це викликано, якісь інші, також, можливо, тренди наслідуються. Чому це небезпечно, на вашу думку, взагалі? Да, це дуже небезпечно, це привчає людей до некритичного сприйняття всього, а це дуже небезпечно. Ми критикуємо зараз Росію, і правда, ми критикуємо, бо зараз промивка мізків у Росії йде страшними темпами, і ми просто спостерігаємо, як люди просто відзвичаються думати. Я не хочу, щоб все відбувалося у нашій країні. Ми дуже близько стикаємося з ворогом. Завжди є небезпека, ну, певного відзеркалення. Угу. Ви нас, ми вас. Ви так робите, і ми давайте так будемо робити. Цій небезпеці треба чинити певний спротив. Ми хочемо залишитися такими, як ми себе уявляємо, за що ми, власне, воюємо, щоб не бути схожими на них. Якщо ми станемо схожими на них, чому ми воюємо? За що? За території, за квадратні метри? Ми ж не за цим. У нас цивілізаційна війна у нас. Війна цінностей, власне, а не території. Тому я думаю, що цим отаким проявом треба чинити спротив. Я дуже радий, я так продивився публічний простір, я бачу, що багато хто висловився з критикою, з іронією, з жартами, сарказмом з приводу цього висновку. Я сподіваюся, що це дасть, ну, трошки окоротить наміри, якщо вони були. Отаку фаховість, щоб вона стала нормою.
Це не фаховість, це просто знущання. Дивіться, у нас ж завжди в історії України якісь намагання щось робити з моралью, використовувати оці оціночні такі судження в якості звинувачень, в якості вироків, в якості висновків. Поза як, ну, оціночні судження в принципі не можуть бути ані предметом, ані тим більше якби засобом того, аби виносити якісь висновки. Ну так, це приваблива сфера. Якщо ти нічого не вмієш робити, то йди і контролюй чужу мораль. Ну, багато людей, це, мабуть, у людині закладено, що йому хочеться контролювати мораль інших людей. І він один знає, як правильно, а інші не знають, як правильно. Ну, це небезпечно. Ну, згадаємо комісію по моралі, чи як вона там називалась, да. Більш довго в неї була назва. Ну, скільки вже казали, що це такий рудимент взагалі, там, якийсь рудимент непотрібний абсолютно. Ну, нарешті там її ліквідували, ну, свято місце пусто не буває, то з'явився Інститут національної пам'яті. І, мабуть, намагався зайняти таке місце і навчати нас всіх, як ставитися до тих чи інших там письменників, культурних діячів, неважливо хто, в історії України. Ну, це погана тенденція. Я не проти того, щоб слідкували за мораллю, скажімо, дитячою, несформованою, таке інше. Але коли дорослим людям розказують, що є моральним, що не моральним, у мене доволі широкі погляди на мораль. І просто досвід учить, що мораль зовсім різна. І те, що тобі не подобається, абсолютно не значить, що це аморально. І шкодить державі, наприклад. Ну, школи державні, да, звичайно. Школи державні, ну, послухайте, ну, ми всі батьки. Ну, ми трошки знаємо, як виховувати дитину, що їй можна розповідати, що їй не можна. Ми помиляємося, можливо, десь. Ну, ми оберігаємо дитину від інформації, яка, на наш погляд, може їй зашкодити, так скажемо, від інформації, від поведінки, від зустрічі з реальністю, ну, від будь-чого. Я все ж вважаю, що, да, школа, звичайно, дуже важлива. Я питав про шкоду держави, я не розумію. Шкоду державі? Да, що, типу, якщо їм там комусь не подобається щось, то це шкодить державі особливо. Чомусь це є знаком рівняння і використовується з політичною метою. Ну, ви розумієте, можливо, це шкодить їх уявленню про державу, але тоді в мене питання до їх уявлення про державу. Я все ж ціную державу, де існує свобода думки і слова. От для мене це одна із найбільших цінностей, де існують різні погляди, де ці погляди можна висловити. Бо це на користь держави, насправді. Якщо ми заганяємо під килим погляди, які ми вважаємо там небажаними для висловлювання сьогодні, держава просто не знає, в якому суспільстві вона взагалі функціонує. Врешті-решт призводить до вибухів, бо воно ж нікуди не дивається. Ну, воно ж залишається. Так. Невдоволення, інший погляд на деякі речі, на історію, на релігію, воно залишається. Воно просто, ми його замітаємо під плінтус, але воно там залишається. І тому, на мій погляд, набагато корисніше, щоб держава знала, які погляди існують в суспільстві, яким вона керує, скажімо. Це дає можливість більш адекватної реакції на суспільні події. Бо не ми живемо для держави, це вона має давати лад тому, що існує в суспільстві якимось чином. Оскільки триває повномасштабне вторгнення, війна з Росією, вона екзистенційна, вона про виживання всієї української держави та народу, питання про широту поглядів, яку ми можемо собі дозволити висловлювати під час військових дій,
воно актуальне, воно для багатьох людей є наріжним каменем. Якщо ти спілкуєшся, наприклад, там виключно українською мовою, висловлюєш виключно погляди максимально патріотичні, націоналістичні, ти якби в тренді. Але ну, це досить вузький прошарок людей, і ну, є інші люди, вони нікуди дійсно не діваються, у них є різні погляди. Як потрібно взагалі організовувати цю дискусію, як потрібно ставитися з якою може терпимості до проявів цієї дискусії, в тому числі використання там інших мов? Ну, війна накладає певні обмеження, безумовно, але не безмежні, да, ці обмеження. Да, безумовно, треба виключити будь-яку інформацію про військові справи. Угу. Це зрозуміло. На жаль, мені здається, що більший витік інформації є якраз від очільників, ніж від, так скажемо, інших джерел. Можна менше розмовляти про це. Ну, це їм вирішувати, що можна говорити, що ні. Звичайно, це не можна. Але дискусії на суспільно важливі теми, мені здається, шкідливо притлумлювати. Угу. Не можна казати, що не можна довести країну до такого стану, що не можна нічого поганого, критичного висловити в адрес уряду, Верховної Ради, Президента. Слава Богу, у нас поки ще не дійшло до цього стану. Сподіваюся, не дійде. Немає стільки сил у наших органів влади, щоб побороти там цю природню тенденцію українців все критикувати. От. Ну, а да, медіа, да, звичайно, те, що, за що критикують, там єдиний марафон, закриття медіа. Ну, просто мені не хочеться влазити в цю тему, я можу дуже багато про це сказати, але ну, я не готовий зараз от викласти всі ці... Я маю на увазі виключно от, з такої, умовно, з точки зору фахового правника, яким так. ви є все життя. Межі цієї громадянської саме дискусії. У нас же є така штука, що у нас умовно ну, вкинули це рішення про Булгакова, і відразу суспільство ділиться автоматично на захисників Булгакова, ті, хто висловлюють будь-яку думку щодо цього висновку, щодо фаховості його, щодо некомпетентності, щодо поспіху і так далі. І так далі. Ці люди всі автоматом записуються певною частиною суспільства, захисники хіба що не російського світу. Як до цього бути? Як людям скоригувати свої погляди? Як би було справедливо, на вашу думку? Ну, послухайте, дискусія в суспільстві ніколи не буде модерованою. Люди часто висловлюються, абсолютно не розуміючи суті там, висловлювання, яке вони обговорюють. Просто там, ну, навіть для когось може бути тригером саме прізвище Булгакова. Ну, да. Абсолютно. Ну, є такі люди, для них тригер. У мене, мабуть, теж є якісь прізвища, які можуть бути для мене тригерами, де я втрачаю взагалі здатність раціонально мислити. Ну, таке може бути, будь ласка. Я знаю купу людей, для яких є тригером російська мова. Угу, да. Навіть серед близьких мені людей. Вони просто не виносять російську мову. Ну, я можу це зрозуміти. Питання у державній політиці, розумієте? Коли держава має давати якісь врівноважені меседжі і спрямовані на певну консолідацію, на певне порозуміння. Ми не можемо там кожній бабусі на лавочці заборонити кричати вслід там якомусь юнаку, який там незвично вдягнутий, що ти наркоман, там, ну, вона так бачить цей світ. Ну і взагалі це не варто того, щоб витрачати на це зусилля. Такі люди завжди будуть. Але ну, певну таку врівноважуючу роль держави я б хотів бачити. З якихось дуже гострих питань має бути певний меседж від органів влади, від президента, від парламента про те, як ми ставимося до тієї чи іншої проблеми.
Питання ж не у тому, ну, любить хтось Булгакова, не любить хтось Булгакова. Богради, це таке, така справа. Ходить хтось в музей Булгакова, не ходить в музей Булгакова. На здоров'я. Влада повинна сказати, що ніяких дій, скажімо, спрямованих в такому-то напрямку, там, на заборону творів, там, чи там, ліквідацію там, музею, скажімо. Ми вчиняти не збираємося. Це наша тверда позиція. Будь ласка, сперечайтеся, що хочете робити, але ми, наша така позиція, що ми не вважаємо це необхідним робити, навіть не підтримуючи нікого, нічої точки зору. Але ми не будемо вживати ніяких заходів у цьому напрямку. І все. І взагалі уникаємо участі у цій дискусії, будь ласка. Навіть так треба уникати. А? Треба уникнути. Іноді треба уникати. Іноді треба просто заявляти, що це не наша справа. А у нас, чесно кажучи, 99% це не справа держави. Справа суспільства. Вона має просто сказати, ми не будемо ставати ні на чий бік. Поки ви не почали один одного різати і стріляти, ми не будемо влазити. Будь ласка, сперечайтесь. Ну, тобто, щодо консолідації, наприклад, суспільства відносно руської мови, російської мови, використання, сигнал має бути центральний таким же? Ну, мабуть, так. Да. Ну, мабуть, так. Ну, треба враховувати наші реальності. Ну, дійсно, дуже багато людей, для них російська є рідною мовою. Я сам російськомовний, тобто, мій перший язик є... Моя перша мова є російська. Да, я володію українською мовою, але я не розмовляв до 40 років українською мовою, бо в мене не було потреби. Да, я читав, я розумів завжди з самого дитинства українську мову, але в мене не було практики. Я дуже багато людей, ну, розумієте, ну, розумієте, мені здається все ж таки, що нам, як державі, не вистачає певного, вибачте, імперського досвіду. Тобто досвіду країни, на території якої живуть різні люди. Різні. І у нас, мені здається, оцей потяг до побудови якоїсь мононації, такої гомогенної, воно трошки не відповідає нашим реальностям. Ну, знову ж таки, я не експерт у цьому, я просто проводжу певні паралелі, ну, скажімо, з Речі Посполітої після Першої світової війни, коли Львів і частина західних областей увійшли до Польщі, і дуже агресивна політика полонізації проводилась на цих українських землях, ну, яка, в принципі, призвела до появи Бандери, ну, як політичного діяча, і до багатьох дуже неприємних речей. Бо, ну, нам треба трошки вивчати і той досвід. І не завжди агресивна така політика приносить бажані результати. Та, я розумію, що зараз дуже багато відмовляються від російської мови, і це, можливо, дуже природний процес. І я тільки за те, щоб українська мова отримала той розвиток, і, ну, про який вона мріяла, можливо, багато століть. Да. Буду очікувати на результати цього. Тобто я з радістю ставлюсь до того, що з'являються і твори української мови, і взагалі українська мова, ну, стає в багатьох сферах превалюючою. Ну, я б не став дуже агресивно ставитися до тих, хто володіє російською мовою, для яких це рідна мова. Це не мова агресора, вибачте. Я не хочу свою рідну мову, щоб агресор
до якого, я думаю, ставлюся також, як і решта українського населення, щоб агресор присвоював ту мову, яка, на яку я розмовляв в дитинстві. Ми не розмовляємо з Путіним однією мовою. Ну, це дуже примітивне поняття про мову. Ми зовсім різними мовами розмовляємо. І Булгаков не розмовляє мовою Путіна. Взагалі мова Путіна дуже примітивна. І казати, що вона втілює в собі російську мову, абсолютно не можна. Це якесь зовсім інше явище. Цей висновок, з якого ми почали, і, скажімо, діяльність, як у них там називається в Росії, оцей, що там закриває сайти. Роскомнадзор. Роскомнадзор. Вони набагато більш по мові схожі. Набагато більш, хоча вони написані один українською, один російською. Але вони дуже схожі між собою, набагато більше, ніж мова Путіна і Булгакова. Надзвичайно цікавий висновок, насправді, такий, як в заголовок хоч в ось. Дивіться, ви важливі, як на мене, надзвичайно слова сказали, що ми маємо бути умовно на іншому рівні цивілізації відносно росіян, які агресують на територію України. Одночасно з тим, ви сказали, нам не вистачає імперського досвіду, всередині якого б уживалося багато людей різних культур. І в нас все ж таки є якби сучасна доктрина прав людини, яка, тим не менше, ну, трішки така споплюжена лівим поглядом на неї, як здається. Звичайно, це таке політиканство, я зараз трішки використовую, але тим не менше, таке, як це оціночне судження, воно ґрунтується на, ну, не є безпідставним. А цивілізаційність нам свою, яким чином треба перешагнути цей імперський досвід і прийняти інший геть підхід, сучасний, там, права людини, для того, аби зрозуміти, що це не ліва доктрина, це доктрина просто цивілізаційна, прогресивна, і нам слід керуватися саме нею. Ну, я... Це трошки жарт був про імперський досвід. Я мав на увазі досвід життя в країні, де співіснують багато різних, так скажемо, культур, багато різних народів і таке інше. Ну, мені здається, знаєте, ми трошки застрягли у протистоянні з Росією. Я не маю на увазі зараз військового протистояння. Не ми його нав'язали. У протистоянні, що от у нас не так, як у них. Я думаю, що нам давно вже треба просто не звертати увагу, як у них, і турбуватися про те, що ми хочемо тут побудувати. Не треба відштовхуватися, от вони так роблять. Я, чесно кажучи, давно, років 20 не цікавлюся, що відбувається в Росії, бо вони, ну, перестали бути цікавим об'єктом для вивчення давним-давно. Для мене. Хай спеціалісти, там, розвідники, служби безпеки цікавляться, що у них там відбувається. Я, крім Путіна, мабуть, не знаю жодного політика в Росії, якщо вони у них збереглися. Тому мені здається, що так, це, знаєте, це мені трошки нагадує от, розлучене подружжя. От люди, які жили довгий час разом, потім розлучилися, і от кожен із них, часто так буває, що будує своє життя на зло іншому. Да. А от там, він знає, як от у мене тут добре все виходить, і хай, значить, кусає собі локті. І життя не виходить, поки вони просто не забудуть один одного і не почнуть жити своїм самостійним життям, незалежно від того, як подивиться на це його дії, його колишні чи колишня. Тому, ну, це дуже спрощений образ, так, ну, мені здається, що у нас отакий синдром колишнього все ж таки досі залишається. Все ж таки стоїть питання, яка ми цивілізація всередині себе, що ми будуємо на цій території? Це таке складне питання. З точки зору
прав людини, з вашої точки зору, знову ж таки, як правника, надзвичайно авторитетно, що не менше для мене, мені дуже цікаво було б почути базові принципи для широкої аудиторії. Тобто люди ж нас дивляться зазвичай не спеціалісти, не фахівці в правах людини, нічого можуть навіть не розуміти. І для них права людини зазвичай, це коли говориш про людини, вони відразу, у них там равно ЛГБТ. Ну, таке вже сталося. Це якби те, що є. Ну, права людини зараз переживають дуже велику кризу. Я думаю, що всі чули, а я для мене, як правника, я, для багатьох правників я розмовляв з колегами різними, адвокатами, бо це початок цієї війни, це взагалі було руйнація, ну, всього, заради, ти присвятив багато років там. Побудові якихось стосунків, які ґрунтуються у тому числі на правах людини. І тут все це руйнується, ти розумієш, що воно ні від чого не захищає. Це папірці. Всі ті органи, які ми вважали впливовими і такими, що щось значить, можуть впливати на процеси, виявилися абсолютно безсилими проти цього зла, яке просто вторглося, вдерлося на нашу країну. І, ну, тим не менше, я думаю, що ми нікуди не підемо. Це не просто там етап цивілізації, ну, це питання нашого виживання. Я вже казав про те, чому я ціную свободу слова. Ну, тому що для мене цінно сказати, чим я незадоволений в нашій країні. Ну, от мені те не подобається, або це не подобається. Я думаю, у кожного знайдеться цілий перелік, що йому не подобається в нашій країні. Чому я вважаю, що уряд погано працює? Я хочу про це сказати. Я не хочу боятися про це казати. Я не хочу потрапити у в'язницю. Я не хочу, щоб постраждали мої близькі. Це цінність чи не цінність? Це цінність для кожної особи. І це цінність для держави, коли відбувається певна свободна дискусія в країні і досягається певний компроміс. То, що не можна катувати, це цінність, да, вона дуже великому випробуванню піддається зараз. І дуже, розумієте, коли ми кажемо, що не можна катувати, і ми знаємо, як ворожі війська вбивають абсолютно невинних наших громадян. Ну, я розумію, що можна сказати, де треба робити все, що завгодно, аби такого не ставалося. Але тим не менше, ми все рівно маємо боротися за цю цінність, бо ми перетворюємося на них. Ми не можемо воювати так, як вони, бо інакше ми перетворюємося на них. Щодо катувань, в принципі, це ж така штука, що залежна від того, вона впливає на те, скільки полонених ми можемо взяти, скільки Збройні Сили України можуть взяти полонених. Тому що якщо вони будуть боятися катувань та вбивств, вони не будуть здаватися в полон. Ця проблема також є. Якщо є такі утилітарні речі. Да. Ну, це не утилітарні. Ну, це, я розумію, да, це цінність, яка виходить за межі утилітарних міркувань таких. Да. Да. Ну, це просто перетворює людей на звірей. Розумієте? Ну і що, право на справедливий суд не цінність? Ну, цінність. Безумовно. І дуже велике випробування. А право на справедливий суд тих, хто воював із нами? Це дуже складне питання. От, щоб люди розуміли, що вони теж мають отримати право на справедливий суд, незважаючи на те, що вони прийшли до нас зі зброєю в руках. Да, ми могли їх вбивати на полі бою, і це було б нормально. Ну, коли вони потрапили до нас в руки, і ми їх судимо за якісь злочини, вони мають право на такий же справедливий суд, як нібито ми б судили, скажімо, свого бійця, який там звинувачувався по злочині. Це, я кажу, це дуже, це концепція прав людини і їх вартість,
цінність для суспільства, вона зараз піддається дуже жорстким випробуванням. Якщо ми вистаємо і залишимо в собі це, бо це буде цивілізаційний скачок. А якщо не витримаємо, ну, ми потихеньку сповземо от в таку державу, яку, з якою ми зараз маємо справу. На сході. На сході, півночі, так. Да. Важливим випробуванням також є, умовно, силовий безпреділ для нашої держави. Права людини – це ж ще і право на, якби, на затримання справедливе, так? Да? В тому числі. І зараз дуже багато справ, яких там правоохоронні органи, так здається, що аж показувалися. Ну, тут я, мабуть, утримаюсь від коментарів, бо, ну, ці справи приходять до нас, і ми їх розглядаємо, і, ну, виносимо, сподіваюся, справедливі рішення. Звичайно, не все доходить до Верховного суду. Я знаю, що не все доходить. На жаль, законодавець так побудував правову систему, що не у всі питання Верховний суд може втрутитися. Я б хотів більш широкі повноваження Верховного суду. Ну, не хочу в цю тему влазити, бо там дуже багато аргументів за і проти. Але, ну, я спостерігаю, да. Те, що доходить до нас, ну, ми намагаємося це вирішувати. Ну, не все доходить до нас. Я знаю, що багато справ просто помирають на яких більш ранніх етапах, де вже Верховний суд безсилий на щось вплинути. На вашу думку, чому, от це ж питання там правоохоронних органів, взагалі там реформи правоохоронних органів, судової системи, воно ж тягнеться весь час на нашої української незалежності. Таке враження, що воно в принципі товчеться на місці. Тобто ми стикаємося з одними і тими ж проблемами, ніби як ми в порочному такому колі і не можемо його розірвати. Чому, на вашу думку, так збігається? І може, можливо, я не правий? Ну, не знаю. У нас, ну, це мій погляд, забагато уваги приділяється, власне, конструюванню правоохоронних органів, так, різного роду. Ну, ви, думаю, спостерігаєте. То ДБР, то так і реформували, то сяк, то по діагоналі, то там САП тепер, ну, да, для глядачів спеціалізована антикорупційна прокуратура теж там, і то так, то сяк. Ну, це трошки нагадує басню Крилова про квартет, що їх пересаджують і так, і сяк, і п'ятдесята. І дуже мало уваги приділяється там, ну, скажімо, процедурам, як це має відбуватися, власне, процедурам, обмеженням, якимось технологіям. Можливо, там всередині щось відбувається, що не видно збоку, мені, скажімо, якесь вдосконалення. Але, ну, дуже, дуже багато. Мені здається, просто хочуть мати якісь ручні правоохоронні органи, на які можна впливати. Ну, от таке враження складається. Їх дуже багато. Викликає дуже багато проблем в право, ну, власне, в діяльності. Дуже багато проблем. От це заплутаність їх юрисдикції, хто чим займається, хто над чим має компетенцію і так далі. Це вже те, що я можу сказати, з чим ми стикаємося. І це не сприяє ефективності. Ну, я вірю все рівно. От я критикую, я дуже критично ставлюся до багатьох процесів, які відбуваються. Ну, все рівно якийсь прогрес є. Навіть от ми казали про права людини, я цими правами людини займався там з середини 90-х років. Попри все погане, що я можу і будь-хто може сказати у цій царині, попри все, що можна, критику, яку можна висловити на адресу наших правоохоронних органів, суддів, ну, взагалі те, що ми вважаємо, скажімо, сферою юстиції. Да. Якщо згадати, що було всередині 90-х, що зараз, от за, там, скільки це пройшло, 30 років, да, там, трошки,
майже 30 років. Ну, це небо і земля, насправді. Тобто, ми будемо, я думаю, що і буде лунати весь час критика, і це все правильно, але все ж таки прогрес значний. Якщо, ну, так, для розрядки, в середині 90-х адвокат, який посилався на Європейську конвенцію, його могли просто вигнати з зала судових засідань за образу суду. Я знаю такі висновки, це при тому, такі що випадки, коли, да, коли суддя казав, що ще раз пошлетесь на Конституцію, я вас вижену. Зараз уже цитати з практики Європейського суду, вже, мені вже хочеться заборонити просто цитувати практику Європейського суду. Ну, слава Богу, у мене немає таких повноважень. Але, ну, це стало предметом, так скажемо, дискурсу в сфері юстиції, і це позитивний момент. Там правильно, неправильно застосовується, інша справа, ну, це предмет дискурсу, Конституція – предмет дискурсу, права людини – предмет дискурсу. То чого не було, насправді? Цього не було. Це треба зізнатися в цьому. Тому прогрес, безумовно, є. Я думаю, ця дитяча віра в те, що від пересадки музикантів вийде краща музика, вона скоро теж минеться, і більш будуть приділяти увагу саме вдосконаленню методів, процедур і іншим не менш важливим питанням. І будемо рухатися, якщо ми встоїмо. Ну, сподіваємося, що встоїмо. Ну, я вірю в те, що ми встоїмо. Це я так сказав, якщо ми встоїмо, насправді у мене немає сумніву, що ми встоїмо. Так, тим не менше, щодо правоохоронних органів, все ж таки хочеться вас попитати думку. Ну, корупційність цих органів викликає подальше питання. Багато дискусій в цій студії відбувається. І щодо правового порядку, от, ви, до речі, згадали, там, законодавець створив таку правову систему. Але ж ця правова система, вона здебільшого нам дісталася у спадок від Радянського Союзу. Ми тільки надбудовували там щось, вдосконалювали, та завжди там найбільші реформи всередині правоохоронних судових органів, вони якраз були присвячені тому, як зберегти владний контроль, там централізований над ручним керуванням цих органів, або втручанням просто в їх діяльність. От. І, ну, тут навіть вже доходить до того, що копаєш, умовно, питання, а чого так, чого ми не пішли в інший бік? І от зараз там одна з відповідей. Ну, тому що у нас є, умовно, клуб печерських старців, які сидять із бувших конторських правоохоронних органів і так далі, і вони лобіюють подальші там призначення всередині цих систем. Вони керують там кешем, налом, корупційними справами і так далі. А як на вашу думку, ми взагалі здатні в якійсь найближчій перспективі зламати цю систему, побудувати, умовно, таку, яка буде мати запобіжники від таких клубів корупціонерів? Я думаю, що немає простих рецептів, як це зробити. Так, да, ми всі там не задоволені. Я теж бачу рудименти наші, функціонування нашої системи. Я навіть скажу, що це, я бачу деякі речі, які навіть не з Радянського Союзу. Я бачу деякі речі, які навіть не там, ну, в своїй сфері, я буду казати про свою сферу, де я працюю, кримінальна юстиція. Навіть не з, як це, статутів кримінального судопроизводства, там, 1864 року. А ще раніше, от деякі речі тягнуться, і ще там, от вони описані там у Сухова Кобиліна, там у п'єсі «Діло». Да, там. Ну, тобто це ще доріформене, тим не менше. Розумієте, це дуже легко сконструювати якусь ідеальну систему,
вибудувати, там, згенерувати ці ідеї, навіть виписати. Але питання в тому, а ким копати потім, розумієте? У мене є певний досвід конструювання системи і втілення системи. Я працював разом з багатьма поважними колегами над проєктом нового кримінально-процесуального кодексу, який вже він новий десь приблизно вже 12 років. Ну, це який вважається кодексом Портнова. Ну, да, це смішна ситуація, да. Насправді, ну, ми з колегами його розробили ще там в 2007 десь в ці роки. Він вже був готовий. Портнов там мало, Портнов взагалі там нічого, він проштовхував цей кодекс, це правда, і молодець, що це зробив, але не дуже багато змін було внесено порівняно з тим, що ми представляли тоді ще національні, як же вона називалася при президенті Ющенка, там комісія з укріплення, утвердження верховенства права, якось так. Ми там, і він дійсно був прогресивний, отримав схвальні відгуки з усіх боків, і я досі вважаю його прогресивним. Ну те, яке він отримав тлумачення в ході його реалізації, те, наскільки, ну, я вже не кажу, скільки латок на нього зробили наші парламентарі, які взагалі не в тинні ворота не влізають, вони просто не ліпляться туди, бо ніхто не зрозумів концепції. Просто ніхто не зрозумів концепції. А це тисячі і десятки тисяч людей. Тому я кажу, що це не швидкий процес. Розумієте? І от зараз, якщо б з висоти свого сьогоднішнього досвіду, мабуть, я б багато чого, ну, по-іншому писав, розуміючи, як це буде сприйнято. І застосовуватися. Ну, сприйнято просто діячами юстиції. Тому у мене немає, не буде ну, такого простого рецепту. Завжди треба, да, ми будемо просуватися, я вірю, що ми будемо просуватися вперед, що якось, ну, це буде дуже строкатий такий, дуже поступовий процес, пов'язаний з одного боку з новими ідеями. Вони дійсно існують і дійсно багато дуже гарних практик впроваджуються. І подоланням опору тих, хто звик працювати по-старому, природній уход тих, хто звик працювати по-старому, нові люди, які будуть приходити. Ну, тобто, я так передбачаю, що те, що я думав, що можна зробити там за 2-3 роки, тепер я вже збільшую строки 20, 30, 50, 100 років. Ну, це не страшно. Головне, щоб ми рухалися по певній траєкторії і не обламувалися. Бо небезпека у тому, що, ну, ми можемо просто відкатитися кудись зовсім в інший бік. Якщо ми будемо зберігати певну траєкторію, то, ну, на жаль, історія така повільна штука. Я просто, коли кажете про 50-100 років, ну, 20-30. Ну, послухайте. Я можу зрозуміти, чому. Я згадав статути кримінального судочинення, устави уголовного производства, це Олександр II утверджений. Значить, вони набрали чинності в 1864 році. На момент революції, коли там в 17-му році, вони не в усіх областях були впроваджені. В багатьох областях продовжували діяти ще старе законодавство, тому що сам процес потребував, ну, певної логістики, розробки. Вони в 64-му році вони були впроваджені повною мірою в Москві, в Санкт-Петербурзі і в Харкові. А врешті місць все ще продовжувалося за старим законодавством. Тому 50 років
Якщо так от подивитися, як впроваджувалися реформи, кріпосне право теж, здається, в 64-му було, чи в 61-му, чи в 62-му, не пам'ятаю, скасовано, але коли воно реально скасовано? На 61-му. Так що, ну, на жаль, амбіції стають менше. Чогось досягнути. Угу. Я думаю, що якщо, скажімо, в тому числі і моїми зусиллями, мені вдасться зберегти певну траєкторію руху, навіть якщо не вдасться досягнути певних результатів, але певну траєкторію руху до цих результатів, це вже буде великий життєвий успіх. Тобто, передусім, такий висновок, що треба, аби люди, які приймають рішення, і від яких залежить прийняття рішення, аби вони мали, передусім, амбіцію мати геть інший правовий порядок, сучасну державу, цивілізаційне там, процес. Ну, так, звичайно. Да. Ну, звичайно, це вже будуть різні люди в будь-яких сферах. Будуть люди, які будуть намагатися зберегти певний законсервувати певну ситуацію. Будуть люди, які будуть намагатися якнайшвидше там якісь прогресивні ідеї. В принципі, діяльність, якою я займаюся, вона дуже консервативна. Це, ну, і це її, власне, гарна риса. Угу. Ви ж не хочете, щоб сьогодні суд вирішував так, а на ранок по-іншому, правильно? Ви ж хочете передбачати, що в такій ситуації суди будуть так приблизно вирішувати. Тому дуже небезпечні такі дуже різкі рухи. І у нас в суді теж є люди з різними поглядами. Є більш консервативні. Я теж себе, до речі, відношу до консерваторів. Ну, не всі з цим погоджуються. А є більш прогресивні. Ну, от таке колективна, спільна робота колективна над цим, необхідність іти на певні компроміси, вони не дають, вони зберігають певну траєкторію, не дають і не дуже швидко якось змінювати практику, ну, і з іншого боку не дають топчувати на місці, щоб нічого взагалі не змінювати підходів і таке інше. Так що все нормально. Більш-менш таке. Життя, так. Да. Життя взагалі нормальніше, ніж наше уявлення про нього. Це цікава думка. На чому вона ґрунтується? На спостереженнях. Ми все намагаємося раціоналізувати і знайти якесь теоретичне пояснення. Насправді, всі ті процеси, які ми намагаємося описати, вивчити, ми ж спрощуємо. Насправді ці процеси відбуваються в набагато більш багатому середовищі. І навіть та дурість, яку ми можемо сміятися, вона в нас утримує в певній ситуації стабільності. Це як, бактерії. Без яких віруси. Да, віруси. Може вони і шкідливі, вони ж для чогось існують. Можливо, для того, я думаю, що якщо б людство керувалося лише раціональними ідеями, воно б вже загинуло. Так що, якщо б наш мозок керував би нашим організмом, ми б довго не протягнули. Цікава думка, треба її буде промислити. Добре, Аркадій Петрович, дякую дуже за цю розмову. Дякую вам. Сподіваюсь, що було цікаво. Дуже цікаво було, тим більше, що дуже багато років вже не зустрічалися. Все, всім, хто нас дивиться, що поставте лайк цій трансляції, розповсюджуйте її, вона важлива, як і все те, що ми робимо, в ваших інтересах. Дякуємо всім, хто нас підтримує. І підтримуйте Збройні Сили України, їхні особисті збори ми завжди підтримуємо по кожній трансляції, до чого і вас закликаємо. Там нема неважливих або дрібних внесків, кожна гривня допомагає нашим
захисникам, нашим Збройним силам в тих ділянках фронту, де вони знаходяться, робити те, що вони потрібні для нас всіх в наших інтересах. Все, всім пока. До побачення.